Концерт ще не розпочався, а в коридорах бібліотеки звучить гітара. Володимир і Яна репетирують виступ. Вони вперше будуть співати дуетом. Для вечора пам'яті обрали пісню Кузьми Скрябіна «Квінти». Такі, як в пісні слова, такі ж іспитую я душевні переживання, тому ця пісня мені близька, тому вибрали таку пісню. Ну, а Вова вибрав те, що ближче йому, мабуть. Ну, взагалі, пісень дуже багато красивих у Скрябіна, тому вибір дуже труден був. Дуже жалко, що в своє час його як-то не слухали. Як говориться, слава приходить до виконавця після його смерті, так, скоріше всього, і случилось зі Скрябіним, але у нього дійсно толкові дуже пісні і текст дуже глибокий. Я не йшов на вічну любов, тим більше він просив, я краще обіцяв назавжди, а вона чекала, просто сліди стала і струна порвала. Вечір пам'яті Скрябіна зібрав до сотні шанувальників його творчості. Глядачам доводилось сидіти на приставних стільцях. Тут і молодь, і люди старшого віку. Організували захід громадські активісти. Складності майже не було, і все було якось так на одному диханні. Ми взялися за цей проект, і ми його зробили. І все, що було, це були такі дрібниці, що вони просто не здавалися нам великою проблемою. Це буде проходити в такій імпровізаційній формі, тому що ми вирішили, що писати якусь чітку програму буде неправильно, тому що це повинно бути від душі. Захід відбувся у форматі любительського концерту. Репертуар обирали довільно. Молоді люди читали вірші та виконували пісні Кузьми Скрябіна. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно. Кузьма – это жизнерадостный человек, патриот своей страны. Я безумно люблю его песни, его стихи, его прозу. Поэтому это шикарный человек, которому стоит брать пример для всей молодежи. У него все песни взяты из жизни, они искренние, они вот просто... Каждый в этих песнях может найти что-то свое, что-то для себя, и это вот искренне, честно. Окрім шанувальників творчості музиканта, прийшли і ті, хто знайомиться із його піснями вперше. Музика дуже цікава, це якраз моє, я дуже люблю слухати музику. Я сподіваюся, мені буде цікаво такі пісні услышати. Організатори заходу впевнені, найкраще зрозуміти душу музиканта можна лише крізь його музику. Тож закликали усіх гостей просто слухати і мовчати. Мовчати, аж поки не захочем кричати. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.